До Києва прилетіла частина українців, які врятувалися під час теракту у Кабулі. Перший рейс приземлився у аеропорту Київ. Їх зустрічали рідні та близькі. У середу очікується прибуття спецрейсу з тілами загиблих. Озброєні бойовики увірвалися до кабульського готелю «Інтерконтиненталь» 20 січня і відкрили вогонь по відвідувачах. Стрілянина та вибухи лунали всю ніч. За останніми даними, у результаті теракту загинули 19 людей. Терористів ліквідували. У Міністерстві закордонних справ України підтвердили загибель 7 українців, 5 чоловіків і 2 жінок. Серед врятованих – 19 громадян України.